Але в області працює програма поліпшення охорони здоров'я на службі у людей, де залучено 25 мільйонів із Світового банку. Частка нашої області – 10%. Ми закупили ангіографи, які будуть працювати у САРНах. Уже в обласній лікарні встановлені такі апарати. Є змога лікувати інфаркт міокарду, інші складні патології серцево-судинної системи. На сьогоднішній день, шановні колеги, дякуючи даній програмі, яка ще, правда, не дійшла до Рівненського району, у північних районах облаштовані лікарські амбулаторії, побудовані, відбудовані, будівлі для медичних працівників, устаткування прибрано. Дякуючи даній програмі, у всіх районах придбані спеціалізовані автомобілі медичної допомоги для транспортування пацієнтів в обласний заклад на третинний рівень. В області у зв'язку з реформою сільської медицини згідно закону 71.17 виділено 240 мільйонів гривнів на цих півроку на сільську медицину в першу чергу. Це дасть змогу ремонтувати, будувати лікарські амбулаторії, в тому числі житло для медпрацівників, устаткування, комп'ютери, інтернет. Ми виходимо на новий щабель. І слава Богу, що знайшлися люди, які взяли відповідальність в Києві вирішувати питання даної.